Отже, всім привіт! У нас урок української мови, і на сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вчитися відмінювати прикметники чоловічого роду, так? Але давайте спершу собі пригадаємо, що ж таке прикметник. Прикметник – це самостійна частина мови, яка відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які». Так? Якщо в нас є питання «який», значить це зрозуміло, що це є чоловічий рід. Так? Якщо питання «яка» – це жіночий рід. Якщо питання «яке» – це середній рід. Так? А «які» – це є просто множина. Добре, що ми ще знаємо про прикметник? Ми знаємо, що поставити слово в початкову форму прикметника нам потрібно поставити запитання «який». Якщо ми до слова ставимо питання «який», так, ми получаємо початкову форму прикметника. Це ми вже з вами вчили. А що ж таке відмінювання прикметників? Ми знаємо з вами, так, що у нас є які відмінки? Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний і місцевий. Кожен з цих відмінків має своє якесь певне питання, так? Отже, сьогодні ми з вами будемо вчитися відмінювати прикметники чоловічого роду. Розгортаємо свої зошити. Записуємо число «класна робота». Число «класна робота». Сьогодні у нас 20 січня. Записуємо 20 січня «класна робота». Отже, добре, записали, молодці. Так? Отже, сьогодні ми будемо з вами провідмінювати такі словосполучення, як таке перше словосполучення – це є «рудий кіт», а друге словосполучення – це є «синій кіт». Отже, як ми будемо взагалі? Зараз ми, як завжди, записуємо собі в стовпчик наші відмінки. Отже, які в нас є відмінки? У нас спершу йде називний відмінок, так? Давайте просто так, називний відмінок. Потім у нас йде родовий, записуємо відмінок, давальний відмінок, знахідний відмінок, орудний відмінок. І місцевий відмінок. Отже, називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Ми записали наші всі, так, відмінки. Отже, спершу давайте ми з вами провідміняємо перше словосполучення «рудий кіт». Значить, яке в нас буде питання стояти? Так, який рудий, тобто кіт який рудий. Отже, рудий кіт ми записуємо до називного відмінку. Записуємо «рудий кіт». Є, супер. Родовий відмінок, яке має питання? Якого? Так, отже, якщо ми ставимо, у нас є «рудий кіт», а ми поставимо питання «якого?», так, то у нас буде як «рудого кота». Записуємо «рудого». Рудого кота. Добре. Наступний у нас відмінок є що? Давальний відмінок. Значить, ми поставимо яке питання? Якому? Так, ми що робимо? Даю якому рудому коту. Записуємо. Рудому коту. Супер. Рудому коту. Далі в нас знахідний відмінник. Знаходжу, так? У нас тут є два питання. Який і якого? Дивіться, який ми ставимо до неістоти, а якого ми ставимо питання до істоти. Тобто, якщо у нас є, наприклад, в знахідному відмінку два питання, який і якого, значить ми з вами маємо знати, що в знахідному відмінку який ми ставимо питання до неістоти, а якого до істоти. Зрозуміло? Отже, якщо в нас є кіт, то це в нас що є?
істота, правильно? Так, тому, значить, яке поставимо питання? Якого? Значить, що в нас буде? Рудого кота. Записуємо. Рудого кота. Супер. Наступне у нас що є? Орудний відмінок. Орудую яким рудим котом. Записую. Рудим. Супер. І ми місцевий відмінок. На якому? На що буде? На рудому коті. Записуємо. На рудому. На рудому коті. Є. Давайте ми ще з вами позначимо закінчення в прикметниках. Якщо в нас є рудий, там буде яке закінчення? Правильно. І взяли олівчики і позначаємо. Супер. Далі у нас є рудого кота. У нас буде ого. Так? Рудому. Ми бачимо, що тут яке закінчення змінюється. Так, ому. Далі, рудого, закінчення ого. Рудим, яке? Закінчення ім. І на рудому також буде що? Закінчення ому. Супер, є. Провідміняли ми з вами перше словосполучення. Я готую дошку, щоб ми з вами провідміняли наступне словосполучення, а ви за цей час можете собі знову знизу записати у стовпчик наші відмінки. Отже, є так? Добре, наступне наше словосполучення було синій кіт. Значить, де ми записуємо? До називного відмінку. Записуємо синій кіт. Отже, в нас є синій кіт. Родовий відмінок немає якого, що в нас буде? Синього кота. Записуємо синього. Синього. Чекайте, вишуть. Ось. Синього кота. Є. Наступне. Даю якому синьому коту. Записуємо. Синьому коту. Є. Знаходжу, так? Отже, знаходжу, у нас знову тут є два питання. Який і якого, так? Який – це до неї істоти, якого істоти. Кіт нас що це є? Істота, значить ми що будемо? Якого синього кота? Синього кота. Все записуєте, молодці. Давайте далі. Орудний відмінок. Орудую яким синім котом? Є місцевий відмінок. На якому на синьому коті? Отже, що в нас є? На синьому коті. Супер! Ми знову з вами провідміняли, але нам залишилося що? Позначити закінчення. Синій кіт. Що в нас буде? Закінчення «ій». Синього – закінчення «ого». Синьому – закінчення, молодці, «ому». Синього – також закінчення «ого». Синім – яке тут буде? Так, закінчення «ім». І на синьому – закінчення ому.
Отже, є. Ми з вами це провідміняли. Зрозуміли? Ми просто ставимо до відмінка, яке має бути питання до словосполучення, так? І тоді ми просто його відмінюємо. Молодці! Добре, це ми з вами вже навчилися. На домашнє завдання у вас буде з вашого підручника. Давайте запишіть собі. Домашнє завдання у вас буде з підручника сторінка 23 вправа. Сторінка 23 вправа 4. У цій вправі у вас пише: запиши словосполучення у відповідному відмінку в таблицю. У яких прикметниках ти пишеш м'який знак? Чому? Отже, у вас є табличка. В табличці у вас є родовий, давальний, місцевий, відмінки 3. І є словосполучення. Вам потрібно ті словосполучення поставити в 3 відмінках. Таке, як ми вже з вами працювали і вміємо. Я бажаю вам успіху у виконанні. Бувайте!